Покупчині Зоя та Клавдія готуються до новорічних свят і прийшли на ринок за ялинкою. Жінки кажуть, що дотримуються усіх карантинних правил. Маску одягаємо. На носі. І все, дистанцію соблюдаємо. Закон є закон для всіх однаковий. Іван 6 років працює на речовому ринку. Зараз продає штучні ялинки. Чоловік ділиться, що через карантин вихідного дня виручка суттєво зменшилась. Щоб не було карантину вихідного дня, ми б набагато більше могли продати і нам було б трошки легше. Так як в будні дні багато людей працюють і вони не можуть прийти там раніше на базар. Додає, карантинних норм дотримується, покупців без маски не обслуговує і не розуміє, чому не має права працювати у базарні дні. Маємо антисептик, маємо перчатки, ну можна і такі перчатки, і маємо маску. Для клієнтів, які підходять, нас щось питають, ми їм рекомендуємо вдягати маску. Тому як це найкращий спосіб зберегти себе від вірусу. А ось продавець Геннадій розповідає, що здебільшого карантинні норми порушують продавці. Чоловік вважає, що карантин вихідного дня ніяк не покращує ситуацію із захворюваністю, а лише завдає матеріальні збитки підприємцям та незручності для покупців. Ми без маски, ми не обслужуємо, без перчаток. Ми, ну, або можуть відштрафувати нас, правильно? Смисл, ми продадемо курточку, а раз нас оштрафують. От в маски, бачите? Ну, перчатки я зняв, бо жарко було. От, ну, дотримуємося, що, треба одягати, або клієнти пугаються, коли без маски. Контроль за дотриманням маскового режиму на ринках покладено на підприємців, пояснює виконавчий директор Асоціації хмельницьких ринків Олександр Сніховський. У нас є угоди з кожного керівника з підприємцями, бо підприємець є власник свого торгового місця. Ринок або торговий ряд, торговельний майданчик, згідно форми діяльності, він забезпечує організацію діяльності. Але власником торгового місця є безпосередньо суб'єкт підприємської діяльності, фізична особа-підприємець, який там стоїть. От. Тому функція яка? Да. Звертаємося, щоб вони були в масці, щоб у них були ці антисептики. Оце вимога та. І тому в даному випадку функцій поліцейських адміністрації нема. Можемо попередити, розказати. Звернення із підписами директорів ринків, аби дозволили працювати у вихідні, передали тимчасово виконуючому обов'язки голови Хмельницької облдержадміністрації Роману Примушу. Олександр Сніховський назвав їхню позицію. По-перше, ринки відкритого типу у нас. На свіжому повітрі. Куди приїжджають саме в суботу, неділю, коли вихідні дні, коли не робочі дні, зі всієї України. Варто зазначити, що на наших хмельницьких ринках і так у нас сьогодні фактично два вихідні дні, і понеділок, і більшості ринків четвер. От. Що робити два додаткових дня суботу, неділю, ну це 4 дня вихідних, а 3 працюють вівторок, середа, п'ятниця, коли робочі дні, ніхто туди не ходить. Катерина Шевчук, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.